ми можемо замінити своє освітлення в помешканні на більш сучасне світодіодне. Ми можемо замінити в своїх кранах, поставити аератори, які дають змогу до 30% економити саме води вашої або холодної, або гарячої. Також ви можете поставити на свої батареї терморегулятори, які дають змогу регулювати. Якщо погода на вулиці більш сприятлива, ви можете зменшити подачу теплоносія, а якщо більш холодно, його додати.